Це карта печер Млинки та Угринська. Вони розподілені на різні райони, залежно від того, коли їх відкрили. Керівник спелеоекспедиції Юрій Заремський каже, щоб досліджувати їх, учасникам потрібно розділитися. Довжина Млинків приблизно 50 кілометрів. Її досліджуватимуть 11 людей. Угринська – майже 4 кілометри. Там працюватимуть 5 людей. От Катя з Іною, напевно, що будуть топово тут доробляти в цьому напрямку, а от Аня буде отут. Так, а пацани будуть в Угринці працювати. От це воно в масштабі, отак і є. Тут десь тільки 100. А ми будемо тут теж в забої працювати. Після цього учасники експедиції одягнули комбінезони для спелеології, взяли шоломи та ліхтарики і вирушили з бази Чортківського спелеоклубу «Кристал». Ось так учасники спелеоекспедиції розкопували печеру Млинки. Це нормально все освітлено? Це дві нових зали, до яких до нас нікого не було, якби щойно відкриті. Копаємо далі, можливо, ще такі зараз знайдемо, або більше. Може, район буде. Ночували та готували їжу учасники в базовому таборі в печері. Для того, щоб зафіксувати розкопану територію, її вимірюють і записують дані. Щоб оновити топографічну карту, каже учасниця експедиції Катерина Медведєва. Вчора робили топосйомку одного району, яку хлопці знайшли ще раніше, але там дуже запутано, там 3 поверхи, треба розбиратися, що куди йде. І ми робили карти цього місця. Загалом розкопали близько 100 метрів нових ходів, каже Юрій Заремський. За його словами, спелеотури організовують раз на місяць різними печерами. Приїхали люди з Києва, Львова, Тернополя, Чорткова і Дніпропетровська. Діана Ярошенко, Зоряна Биндас. Новини на Суспільному. Тернопільщина.